Шановні випускники вищих медичних навчальних закладів, якщо ви дивитеся це відео, це означає, що ви обираєте місце проходження інтернатури. І для того, щоб полегшити ваш вибір, я, Світлана Іванівна Доан, проректор з післядипломної освіти Київського медичного університету, хочу поділитися досвідом з підготовки лікарів-спеціалістів. Київський медичний університет пропонує вам унікальну можливість проходити заочну частину інтернатури на базі 25 приватних клінік, серед яких є клініка Лісот, Спіженка, Добробут, Борис, Євродерм та інші. Саме в цих клініках зосереджене сучасне обладнання, працюють висококваліфіковані фахівці, де немає корупції, де можна дійсно набути досвід і стати конкурентно здатним фахівцем. Дуже часто ми чуємо від вас запитання щодо вартості інтернатури. Вартість інтернатури в Київському медичному університеті демократична. У нас навчаються інтерни із різних регіонів України. І це стало можливим, тому що наш університет надає гуртожиток різного ступеня комфортності. Наші інтерни мають можливість приймати участь у науково-практичних заходах, слухати лекції відомих фахівців міжнародного та національного рівня, безкоштовно приймати участь в майстер-класах, набувати більш поглиблених знань з питань ведення бізнесу та в різних галузях медицини. Дуже важливим є те, що саме в приватних клініках ви можете поєднувати і навчання, і працевлаштування. Крім того, після завершення інтернатури ці клініки можуть запропонувати вам залишитися працювати й надалі. Дуже важливе питання – складання ліцензійного інтегрованого іспиту кроку 3. Київський медичний університет організував роботу з підготовки вас до складання цього іспиту на високому рівні. Облаштовані комп'ютерні класи, складені тестові програми. І як результат цієї нашої роботи є те, що ми посіли друге місце серед 18 вузів зі складання кроку 3 за спеціальністю стоматологія. З 2016 року інтерни Київського медичного університету мають можливість пройти стажування і за кордоном. Якщо ви хочете стати висококваліфікованим фахівцем, бути конкурентно здатним на сучасному ринку праці, запрошуємо вас до інтернатури в Київський медичний університет.